like a governor of European Union. Комусь потрібно кудись дістатися. І ми маємо, знаєте, таке міні-турбюро тут, можна так сказати. Так я сказав. І, до речі, до нас зараз звертається останнім часом багато журналістів, які потребують допомоги перекладачів. Адже в нас міжнародна палатка, і ми написали, що ми володіємо англійською мовою. І деякі просять екскурсію, деякі просять сказати, перекладіть, що кажуть на сцені, що зараз планується робити, що ми робимо і все таке. Тобто вони знають, що ми хочемо, а як ми до цього йдемо, вони не розуміють. Зробили більше з цього музей, на що не варто, щоб воно перетворювалось, багато приїздять люди з-за кордону і фотографують, знаєте, як в часи, як, може, африканські села, о, так ще люди живуть, от можуть в палатках, фотографують, можна з вами сфотографуватися, ну це неправильно, це люди протестують, а не відпочивають, це не їх стиль життя, вони мають домівки, мають роботи. Але просто якось це все переключується. Дехто забув, чому він прийшов, це часом здається. Слава Україні! Героям слава! Говорите, бо я не дуже-дуже-дуже добре в українській говорю. Скажіть, як зможете. Окей. Бо ми хочемо, щоб Україна була вільна і така красива Україна, і красиві люди тут мають дуже красиві душі. І ми тут приїхали, бо ми українці, американські з Америки, і ми з України. Дуже дякую. Звідки ви приїхали? Звідки ми приїхали? З Вашингтону, дистрикт Колумбії. А якраз 2-3 дні тому. І... Із Вашингтону ви так само? З Вашингтону, так. Вже 3 дні тому прилетіли, і вже тут кожен день на Майдані, кілька годин, кожен день. Ви українець? Ми всі українці, так. Ваші батьки чи ваші діди? Діди і баби тут жили, а батьки то вже або в Америці народилися, або в Німеччині народилися. Ви досить добре розмовляєте українською. Розумію, це так. Це завдяки спілкуванню, так? Ми кожну суботу йшли до української школи і так навчились. Вперше бачу американський прапор тут на Майдані, хоч я кожного дня буваю. Так що дуже велике дякую. Ну, ми прилетіли вам підтримати. Ну і правильно. Дякую вам. Дівчата, які хоч раз бували на кухні, і не просто там сиділи чай гріли, і цього разу. Слава Україні! Слава! Часи! Дуже дякую вам, дівчата. До побачення! До побачення! Рідна його наш! Хай так начистять по головочці! Я приїхав сьогодні зранку, пролетів. Перші враження дещо такі трошки сумбурні. Трошки відчувається брак якоїсь чіткої ідеї організації. Трошки важко зрозуміти, хто тут за що, але, в принципі, настрій позитивний. Буду розбиратись далі. От зараз хочу зайти в штаб, подивитися, що там робиться, що люди говорять. Таке вітання Україні.